столиці у квіті Мангеттена називають у Нью-Йорку район, де вже 11 років мешкає Наталія Околіта з родиною. Довкола будинків багато парків з квітами та деревами. Ідеальне середовище для бджіл. Ідея завести бджіл на Мангеттені до Наталі прийшла на дитячому майданчику. Я була тут з своїм малим сином на майданчику, і я весь час хотіла спати. Я була дуже невиспана. І я, маючи свого чоловіка, який походить з родини бджолярів, я знала, що є практика в Україні спання з бджолами. І мені, я ніколи не пробувала цієї практики, але мені говорили, що це найкращий сон на все життя. Тобто за 40 хвилин можна відіспатися за всю ніч. І я постійно думала, де ви мені цю бджолину хатину тут в Нью-Йорку зробити, щоб я просто була виспана. Неподалік від будинку, де мешкає родина, є садок, який межує з парком. От Наталя і запропонувала його розпоряднику розмістити там вулики. Я його вперше в житті бачу, і він мене вперше в житті бачить. Це 2018 рік. І я йому кажу: «Ерон, мене звати Наталя, в мене є ідея». А він каже: «Так». Я говорю: «Ну, ідея». Він говорить: «Так». Я говорю: «Почекай, ну я ж не сказала ідею». Він говорить: «Я бачу тебе». Я говорю: «Так, так, ідея». Я говорю: «Це бджоли». Він говорить: «Так, саме так, цю ідею я і хотів». А він, виявляється, в цьому саду вже дуже давно мріяв про бджоли. Ерон Скотт у минулому джаз-музикант, а зараз розпорядник саду. Каже, давно хотів розвести у ньому бджіл, адже вони зникають, і йому хотілося якось цьому зарадити. Спочатку було непросто, сусіди реагували по-різному. Але зараз ніхто навіть вже не думає про це. Наша вулиця вся у квітах та бджолах, і ніхто цього вже не помічає. У цьому і полягає ідея. Щоб бути з природою, треба бути природнім, існувати у ній. Все пов'язано. Бджоли дуже важливі. Без них немає опилювання. Без опилювання немає їжі. Наталя з родиною вирішили, що вулики мангеттенських бджіл мають бути лише в українському стилі. Якби така бджолина дипломатія, щоб це був культурний міст між Україною і Америкою, оскільки в нас така довга традиція бджолярства є, щоб ці вулики були зроблені за дизайном таким традиційним українським. І рамки, які видовжені, такі, які відображають природні якби форми. Майстрував вулики чоловік Наталії Андрій. З кедрового дерева він сам зробив такі ж вулики, які в Україні використовує його батько. Наступним завданням стало дістати бджіл. І, як завжди, така американська історія, ледь не на Амазоні. Їх замовили, їх нам поштою доставили. То вони були в двох таких коробочках, вони подорожували сюди з Джорджії, і ми їх заселили. Їх було дві родини. У нас була така урочиста подія – коронація. Ми назвали їх «Дві королеви», оскільки вони очолюють дві сім'ї. То в нас була тут велика подія для місцевих дітей, всіх, кого, напевне, людей 80 було тут в цьому саду. Однак перші дві родини не пережили зиму. Епопея з розведенням бджіл тривала кілька сезонів. Для мене це був травматичний момент, я, чесно кажучи, плакала навіть не сподівалася. Потім ми знову купили, в 20-му році, ми знову замовили бджоли, але вже місцеві. І, на жаль, вони теж загинули. Тобто ми не могли розуміти, в чому якби справа. І 21-й рік, це вже такий якби ще період ковіду, але вже, ну, тобто, коли природа почала оживати, коли от вся індустрія затихла, до нас просто підселилися місцеві бджоли. Просто от вони звідкись літали, і вони самі себе запросили у хатинку, і вони поселилися на весною, ми відкрили вулик, був рій бджіл. З часом родина бджіл-прибульців розмножилася до трьох, і кожного літа продовжує збільшувати популяцію. Новим викликом для українських бджолярів-початківців стала комунікація з мешканцями великого міста, які мало знають про бджіл. Люди не знали, що таке бджоли, нам треба було презентувати для них, показати, що таке вулики, як вони з ними працювати. Як тримати дистанцію з вуликами, тому що бджоли реагують на парфуми, на шампунь. Наприклад, якщо помили волосся, вони дуже зразу реагують на це. Вони відчувають цей свіжий запах помитого волосся, і вони зразу вас атакувати можуть. Тобто для людей треба було щось, знаєте, пояснити, що це таке і як з цим працювати. Тому що не всі розрізняють бджоли і оси. Українське подружжя має офіційний статус сертифікованих бджолярів, наданий владою міста. В Нью-Йорку бджоли до буквально 2000-х років потенційно прирівнювалися до змій, і тигрів, і левів. Тут така градація у них була небезпеки.
Потім була ініціативна група, його звати Ендрю Бжоляр, і в нього дружина, до речі, українка. І він з цією ініціативною групою пішов в місцеві органи влади, і вони добилися того, щоб це законно тримати бджоли. Мед – це продукт ферментації. І є певні характеристики, коли мед стає вже стиглим, повноцінним, він як вино набуває тіла, він набуває от такої міцності. Коли мед, коли ти його цідиш, він лягає такими пластівками. І він справді лягає, тобто він такий дуже густий. Українських бджолярів вже знають у Нью-Йорку. Нещодавно незнайомка покликала подружжя врятувати рій диких бджіл, який опинився у центрі Манхеттена на Madison Square Garden. Ми поїхали, ми просто взяли маленьку коробочку, спустилися в метро, поїхали з цією коробочкою. Цих бджіл струсили в цю коробочку, запакували і назад метро довезли їх сюди. Новий рій бджолярі поселили у вулику в одному з парків Бронксу. Родина планує розвивати тут нову локацію. Тепер їм допомагає батько Андрія Степан, який був змушений залишити Україну через повномасштабне вторгнення Росії. До цього консультував дітей онлайн. Українські бджоли, каже він, працьовитіші за американських, проте й більш кусючі. Ми чекали вас, і я зараз буду забирати від них мід, який можна взяти, і складати гніздо. Гніздо я складаю собі на 8 рамок. Якщо гарна велика сім'я, ну, в мене тут сім'ї нічого. Я оставляю 8 рамочок собі в зимівлю. Маю такі подушки, набиваю собі листям осінню, коли вже впаде, утепляю їх легенько, і так вони йдуть в зимівлю. Мед українських бджолярів особливий саме завдяки тому, що збирається у великому місті, каже Наталя. Ми знаходимося не в агрокультурному якомусь регіоні Америки, де все нищівно пестицидами і гербіцидами обробляється. Тут вони не обробляють нічим. Тобто це такий справді органічний, автентичний мед без жодних домішків хімії. Ми ділимося медом, і люди там нахваляють нас, я не знаю, їм подобається, кажуть, що дуже якісь там вишукані смаки, там їм подобається, що це з самого Манхеттена, там, знаєте, як це. Зараз родина планує розширяти бджолину справу та почати реалізовувати мрію Наталки про сон на бджолиних вуликах. Для цього вони вже їздили в Україну та дивилися, як це працює. Наталка жартує, вулики-лежанки для міста Нью-Йорк – дуже радикальний проект, тому родина планує реалізовувати його у сільській місцевості штату. Він зроблений як платформа, бджоли внизу, і в них зальоти ззовні цього будиночка по боках. А людина заходить через центр, і вона лягає на цю платформу. Вона не має прямого контакту з бджолами, окрім через поверхню того ліжка, де вона лежить. Це є тепло, є запах, аромат, тобто це такий 4D-ефект, я би сказала. Це має дуже заспокійливий, він позитивно впливає на сон. Окрім того, Наталка хоче допомагати українським бджолярам відновлювати втрачені через війну пасіки. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».